Близько п'ятої ранку Росія йде війною на Україну. Державний кордон порушено в Чернігівській, Сумській, Луганській та Харківській областях. Російська техніка заходить через Крим. Першими під удар потрапляють аеропорти. Густий дим над Івано-Франківськом. Під ударом Луцький аеродром. Це аеродром, походу. А це вже під Миколаєвом. Нахожусь на аеродромі Кульбакіна. Вот смотрите, что дружеская Россия сделала. Вот нанесен удар, сзади меня воронка, еще дымится, видите? Це небо над Херсоном. В Херсоні дым над военной частиною. За попередньою інформацією, вдарили 4 ракетами. Чорне небо над військовим складом у Калинівці. У передмісті Харкова влучання в житловий будинок. У мережі хвіст від смерча, є втрати серед цивільних. Від вибуху загинув хлопчик, є поранені. Під містом горить склад з боєприпасами. Держслужба з надзвичайних ситуацій просить зберігати спокій.